стійко стояти на сторожі рідної землі, бути гідним продовжувачем слави рідної Дніпропетровщини. Клянуся! Клянусь! Клянуся! Клянусь! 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 120 чоловіків віком від 20 до 27 років присягли громаді Дніпропетровщині у сумлінній службі. Микита – один з них. Каже, пішов служити добровільно, бо так заведено його родині. Радість, гордість, я навіть не знаю, лише позитивні емоції. Хотів служити у піхоті, але беруть в артилеристи. Батько служив, дід служив, прадід воював. З цими думками і сам йду до армії. Провести Микиту прийшов його батько. Каже, пишається своїм сином. Вони всі молодці. Татко чогось розчулився. Всі вони молодці, будуть служити, дай Боже. Я 2 роки служив у ракетних військах, у військовому дивізіоні. Розповідав сину, свою службу досі пам'ятаю, хоча 22 роки пройшло. Таких друзів, як там, ніде не знайдеш. Армія – це незабутньо. Найкращі роки. Провести призовників приїхали кілька десятків родичів. Ольга проводжає сина. Розповідає, що до його вибору відноситься з розумінням. Я, як будь-яка мати, теж переживаю. Не лише за нього, а й за всіх хлопців, що йдуть до армії. Я сподіваюся, що це буде школа життя для них там. Хлопці повинні її пройти. Тому що вони мають стояти на захисті дітей, матерів, сестер. Вони мають вміти захищати Україну, тим більше в такий складний момент, як у нас зараз. Мета урочистої відправки перших призовників – у підтримці майбутніх захисників України, каже Андрій Соловейчик. На Дніпропетровщині вже декілька років започатковано так, що перші наші призовники, вони йдуть урочисто. Тобто громада Дніпропетровщини їх проважає урочисто. Вони дають обіцянку громаді, що вони будуть сумнівно служити і не підведуть Дніпропетровщину. Після відправки строковики Дніпропетровщини вирушать у навчальні центри Десна та Старичі. Їм дадуть первинну військову підготовку там. Вони набудуть спроможності бути командирами танків, розрахунків, гранатометниками, стрільцями, кулеметниками. А потім ці навички вони будуть використовувати у тих військових частинах, куди вони потім підуть служити. У зоні АТО майбутні строковики служити не будуть. У військових частинах вони прийматимуть присягу вдруге – на вірність народу України. Руслан Хохлов, Іван Пономарьов. Новини 51-го.